президент України Леонід Кучма на виборчу дільницю у центрі Києва прийшов із самого ранку разом із дружиною Людмилою. У черзі стояти йому не довелося, адже охочих проголосувати у цей час практично не було. Каже, має надію, що ці місцеві вибори змінять життя українців на краще, але за умови, якщо ті сьогодні прийдуть на вибори і проголосують не за гарні обіцянки. З якимось переконанням, що завтра повинно бути краще, ніж сьогодні, але це залежить від того, як люди підійдуть сьогодні до голосування. Чи спокуса буде на красиві речі, так сказати, чи дійсно буде забирати тих людей, які ще в своєму житті щось зробили.